To Be Ukrainian презентує «Що ми пропустимо у майбутньому?» Гей, Україно, це Михайло. А 6009 рік буде першим роком після 1961-го, коли, записавши їх арабською і перевертаючи, ми отримаємо такі самі числа. Але ви та я, напевно, не зможемо дожити і насолоджуватися 6009 роком. Люди просто не живуть так довго. Ми пропустимо цю подію. А які ще круті події в майбутньому ми пропустимо? Що ж, по-перше, ви та я, напевно, не дочекаємось завершення будівництва піраміди часу в німецькому містечку Вемдінг. Врешті, це буде купа зі 120 бетонних блоків. Але будівники встановлюють лише один блок кожні 10 років. З початку будівництва в 1993-му було встановлено лише перші три. З такими темпами піраміду побудують десь в 3183 році. Останній блок буде встановлений нашими пра-пра-пра-пра-пра і ще 30 разів пра-правнуками. Та навіть вони втратять можливість гратися і безпечно перебувати в Чорнобильській зоні відчуження. Це така зона, де радіоактивне забруднення з моменту катастрофи в 1986-му залишиться на доволі високому рівні для безпечного перебування не до 4000-го року, не 5000-го і не 6000-го. Там, ймовірно, буде безпечно лише в 2200-му році. Можливо, протягом нашого життя, та безумовно в наступні мільйон років, зірки як Бетельгейзе та Ета Кілі перетворяться на блискучі наднові, які буде видно з Землі. Я неймовірно жалію, що, напевно, пропущу подію, коли протягом кількох тижнів буде здаватися, що у Землі є два сонця. Незважаючи на відстань в сотні тисяч світлових років, ці наднові світитимуть яскравіше за повний місяць вночі, і їх буде видно навіть протягом дня. Але справжнє небесне шоу почнеться за 3,75 мільярди років. В нашій галактиці багато зірок, і з поверхні Землі вони виглядають, наче маленькі крапельки молока на небі. Саме тому ми її називаємо галактика «Молочний шлях». Але кожна галактика пов'язана з молоком. Молоко, лактоза, лактик, галактик. Галактики. І кожна крапля молока на небі, кожна зірка, яку ви бачите, є частиною нашої галактики Чумацького шляху. Але існує ще дещо. Ось воно. І це не зірка, як і не галактична туманність нашої галактики. Це насправді інша галактика. Андромеда, що перебуває на відстані 2,5 мільйонів світлових років від нас. У ній налічується в два рази більше зірок, ніж у Чумацькому шляху, і вона стає все ближче до нас. Вона наближається зі швидкістю 300 кілометрів на годину, а це швидше за політ кулі. Сьогодні небо виглядає ось так. За 2 мільярди років Андромеда наблизиться так близько, що люди, піднявши голову в небо, побачать ось це. За 3,75 мільярди років нічне небо буде нагадувати сцени науково-фантастичних фільмів або шпалери на вашому комп'ютері. Неймовірно, та навіть лячно. Коли це станеться, небо буквально буде світитися від народження нових зірок під час зіткнення Чумацького шляху та Андромеди. І це буде супроводжуватись космічними візерунками. Ця симуляція демонструє, як Андромеда може зіткнутися з Чумацьким шляхом. Та пам'ятайте, що тут мільярди років спливають за секунди. Ці галактики рухаються швидко, але вони такі велетенські, що пролітають ще більші відстані. Вони зіткнуться в майбутньому, але порівнюючи з коротким життям однієї людини, вони наче замерзли і взагалі не рухаються. Через кілька мільярдів років після зіткнення обидві галактики поєднаються в єдину з яскравим центром. Земля колись стане падчеркою Андромеди, частиною нової, набагато більшої родини, що зветься Мілкдромеда. Це було б круто жити, спостерігаючи, як наша галактика стикається з іншою. Тільки не треба тут ФОМО.
Тобто хвилюватися, що ви щось пропустите. Бо всі ті, хто житиме в той час, так само заздримуть і вам. Можливо, вони спостерігатимуть нічні вистави та таємно бажатимуть народитися в наш час, щоб побачити, скажімо, народження інтернету. Вони також пропустять багато інших речей. Через те, що місяць віддаляється на 1 сантиметр від Землі щороку, за 600 мільйонів років від сьогодні місяць вже не буде так близько до Землі, щоб повністю закривати Сонце. Люди з майбутнього або нащадки людей не матимуть жодного шансу побачити красу повного сонячного затемнення, перебуваючи на поверхні Землі. З часом Земля почне висихати, і разом з цим зникне Ніагарський водоспад. Тобто не вся вода, а саме водоспад. Щороку вода в Ніагарі розмиває породу біля водоспаду на 1 фут. До 52-тисячного року вона розмиє все, аж до озера Ері, і наші нащадки не зможуть насолоджуватися Ніагарським водоспадом. Граніт розмивається з приблизною швидкістю 1 дюйм на 10 тисяч років. Тому, напевно, до 7-мільйонного року гора Рашмор, а саме її обличчя, вже не існуватимуть. Та через те, що одні притягуються, а інші розлітаються в космосі, в період від 50 до 100 мільйонів років у Сатурну не залишиться кілець, який ми так полюбляємо. Тому в майбутньому життя на Землі отримає дивовижні наднові та спостерігатиме зіткнення галактик. Проте в них, напевно, не буде Ніагарського водоспаду, гори Рашмор, повного сонячного затемнення або кілець Сатурну. А ще у них не буде вас. А у вас є ви. Хоча й не на 100%. У немовля не відразу починає працювати епізодична пам'ять, тому ви дещо пропустили. Ви не пам'ятаєте дві найголовніші події власного життя, а саме ваше зачаття та народження. Та у вас є можливість поглянути на цей момент прямо зараз. По-перше, коли я був зачатий? .com, ґрунтуючись на даті вашого народження, показує тиждень, коли ваші батьки займались вашим створенням. А також найпопулярнішу пісню того тижня та найпопулярніший фільм, які, можливо, теж приймали в цьому участь. «Світло летить швидко». Швидше за все, і це факт. Але може знадобитися мільйони років, доки фотон відірветься від зірки, де він створюється під час ядерного синтезу. Потрібен час, так само, як і вам був потрібен під час вагітності вашої матусі. Нові фотони продираються через густі зоряні хащі атомів, молекул та електронів, що всмоктують та знов випускають фотон, поглинаючи маленьку частку його енергії, що нагадує своєрідний пінбол. Іноді за тисячі або мільйони років ось так блукаючи, він досягає поверхні зірки, звідки й відправляється в космос. Цей момент навіть нагадує народження. Щасливий, малий-малий-малий відсоток фотонів, що досягли поверхні зірки, починають свій шлях, що приведе їх на Землю. І якщо вам пощастить, ці фотони завершать свою мандрівку, потрапивши на сітківку вашого ока. І якщо ввести дату вашого народження або приблизну дату вашого зачаття в цей калькулятор, вам покажуть зірку, яка віддалена від нас настільки світлових років, скільки вам зараз звичайних. Подивившись на цю зірку сьогодні вночі, ви побачите світло, що залишило зірку в той самий місяць, коли ви народились. Або фотони, які залишили зірку, потрапивши в космос, коли ваше тіло налічувало лише одну клітину. Космос дійсно великий, і ваше життя доволі коротке. Але космос такий, хай його великий, що все на світі неможливо пропустити. І як завжди, дякую за перегляд.